тромбоцити перша позитивна відгука. Є багато речей, які я не можу зробити. А є те, що я можу зробити. Якщо я сьогодні можу здати кров, яка поможе багатьом хворим, чому цього не зробити? Я не в перший раз донором, то такої особливої підготовки, як не був. Вони разом зробили. Психологічно я не налаштований. І радий, що можу це зробити. Я практично не відчуваю, що я там здав кров, що щось від мене убуло. Нормально. Зараз піст. Потрібно в першу чергу зрозуміти, що кров потрібна і для дітей, і сьогодні в нас війна, і військовим, і таке інше. А якщо священник не буде показувати цей приклад, то хто ж тоді буде? Я готувався. Зараз піст. Особливо готування не потрібно. Піст і піст – це і уникнення і жирної їжі, і алкоголю, і таке інше. А вже піст 28-го почався, так що, що ж готуватися? Як священники Костопільського благочиня, у нас сьогодні приїхало 10 священників, які з Львова хочуть виконати цю місію. Ми розуміємо, що священник має не тільки морально вчити, наставляти, але має бути прикладом для своїх парафіян. Тому я задоволений, що у нас сьогодні виграла така честь здати свою кров для маленьких дітей онкохворих. Кров потрібно здавати, особливо перед такими довгими святами, як іде Новий рік, Різдво, коли потреба в крові буде просто величезна, а, на жаль, донорів в цей час стає набагато менше. Пацієнти в першу чергу опікового центру, пацієнти реанімації, пацієнти з шлунково-кишковими кровотечами, яких буде багато на свята, і це пацієнти відділення онкології обласної клінічної лікарні. Об'єм крові, який береться, 450 мл. Це є повністю фізіологічний об'єм крові, який людина може втратити. Так? Якогось спеціального відновлення чи реабілітації людина не потребує. Донорами можуть бути всі люди, яким більше 18 років, які не хворіють на даний час захворюваннями, не вживають ніяких ліків. Напередодні ввечері не потрібно вживати жирну їжу, молочну їжу, смажену їжу. Відповідно, ні в якому випадку не можна вживати алкоголь.